я дуже рада представити вам Ігора Нестерова, шеф-кухара Ресто Клабу. Доброго ранку, Ігор. Доброго ранку. Раді вітати вас. Як ваш настрій зранку, розкажіть, будь ласка. Позитивний. Так, ваш робочий день починається так само рано чи трохи пізніше? З 11 з 12 часов дня. Так, то для вас це так складно прокинутися так рано і прийти. Так, в основному я сплю до 9 до 10. А взагалі-то ось коли, давайте розпочнемо з того, що ми привітаємо Ігоря із професійним святом. Сьогодні Міжнародний день кухаря. То, Ігор, вітаємо тебе, бажаємо тобі наснаги, натхнення, щоб більше блюд, щоб більше страв, вибачайте, щоб більше страв від шефа замовляли, і взагалі, щоб ти був такий завжди на позитиві. Спасибо. І щоб підлеглі були слухняні. О, це дуже важливо. Так, і звісно, перейдемо до теми нашої розмови, це Міжнародний день кухаря. І розкажи, будь ласка, як ти взагалі вирішив стати кухарем? Коли це прийшло? Історія довга, звісно. У нас трохи є часу. Да. Небагато, але є. Любив я дуже в дітстві вкусненького поїсти там. Ага. І потім почав пробувати сам щось робити. Нашов в інтернеті якийсь рецепт і давай пробувати. Звісно, не завжди виходило. Мама завжди казала, що вкусно. Но щось іноді виходило. І потім виходить, як закінчив школу, і думаю, треба йти. Пробувати. Отучився і пішов робити одразу. Угу. І як-то воно вбило одразу в колію. Начало нравиться. Угу. Начало дуже нравиться, коли гості говорять, спасибо, було дуже приємно, там повару спасибо, передайте. Угу. Особливо, коли чаєві передають, це взагалі класно. О, круто. Ще й таке буває. Да. Ми сьогодні тут якраз таки розповідали глядачам, що не буває такого, щоб не кухарям давали чаєві. Зазвичай офіціанти забирають їх собі. Угу. Є такі заведення, там, де офіціант обов'язан ділитися, наприклад. Угу. Він дуже 30% віддавати на кухню. Це вже така внутрішня політика. Да, це вже від хазяїв зависить, як вони там правила ставлять. Добре, Ігор, я ще хочу запитати таке від себе запитання. Чи пам'ятаєш ти свою взагалі першу страву? Що ти приготував? Ось сам, повністю сам, без допомоги там батьків, мами. Да, це ще в 16 років ділав а-ля сирний суп. Ух ти! І воно в мене трошки не вийшло, там своя технологія була, треба сир було вимішувати, а я трошки цього ще не розумів. Я так кинув, думав, зараз скіпячу і зроблю, і воно в мене все вийде. А воно то не вийшло. Але все одно вийшло на дні багато-много комочків. Якщо їх убрати, взяти верхушечку, то можна... Можна було їсти. Да. Слухай, ти взагалі так почав з такого, я так скажу, з такого потужної страви. Я там всі, кого не спитаю, там, що ти перше питаю? А, яєчню, там якийсь омлет. Картоплю. Я такий не вщитую, чесно. А, да? Да. Це ж... Так. Вибрати вже готовий продукт. Ти завершив навчання, пішов працювати на кухню, одразу поваром просто так, а згодом став шефом. Помічником. Взагалі починав на мангалі перший місяць. Взяли мене в перший ресторан на дуже-дуже маленьку ставку, бо вони взяли зі смислом обучення, ж типу вони. То постояв місяць на мангалі. Спочатку це я поняв, як жарить м'ясо на мангалі і тому подобне. І також ж... От я, типу, як мангальщик, у мене ще є як заготовки. Uh-huh. Розділка риби, м'яса і все того подобного. І цим почав набивати руку. Потім почав до дівчат ходити на інші процеси. На холодний, на гарячий. Ох, і така фраза дуже така. До дівчат на процес. А тяжело було, розумієте, от я як починав в свої 18, то на яку кухню почти не прийдеш, мало мужського полу, в основному везде женський. Uh-huh. А зараз ось в нинішнє время в основному одні мальчики, дівчат взагалі мало. Так, а потім, після того, як ти пішов до дівчат? Мені почало нравитися холодний, гарячий процес, типу там нові блюда. Як після того, як пішов до дівчат, все, спортився хлопець. Та ні, наоборот. Ні, я просто веду до того, що перед тим, як стати шеф-кухаром, ти пройшов ти 7 кругів пекла, так? На всіх етапах заведінь заведінь дуже багато. У мене навіть була своя система, я спеціально десь по півгода робив в заведінні, щоб поработати определенно з шефом. Там, щоб набратися досвіду, да, як губка впитувала. Добре, Ігор, скажи, будь ласка, яку найскладнішу страву тобі взагалі доводилось готувати? Як вам сказати, найскладніше було це перший раз пробувати телятину Веллінгтон робити. Яку? Біф Веллінгтон є така страва, це телячий не стейк, а це вирізка. Це як Ремінгтон є. Да, ти не можеш перевірити внутрі м'яса, ти от должен чітко придержуватися, да. Все технологічної карті, всім минутам, всім градусам і все. Бо якщо ти цього не будеш придержуватися, воно вийде не так, як треба. Там рер не проходить в біфе. Він же може бути сирий, можете його передержати так само, а він має бути сочний. Зрозуміло. Так, і ще таке питання, як розробляється взагалі меню?
що ну, враховується, і чи просто так, ось мені подобається ця страва, вона буде в меню. Чи є якась там, спеціальна прийшов... концепція? Да. Ти завжди відталкуєшся від продуктів, які є. Угу. То, що, наприклад, зараз осінь. Від сезонних продуктів. Да, да, що є, то що, якщо ти зробиш космічну собівартість блюда, хто його буде покупати? Угу. Правильно, треба, щоб людям було доступно і вкусно. Угу. І починаєш потім думати, що б я зробив такого інтересного. Uh-huh. І от зараз, типу, сьогодні ми будемо робити салат, і я зробив свою ізюминку, я замарінував тикву, uh-huh. сиру, uh-huh. так само морковку, сиру, uh-huh. салат. Да, друзі, буде... сьогодні ми, до речі, з Ігорем приготуємо якийсь дуже цікавий салат. Сезонний, так скажемо. Сезонний салат, тому обов'язково залишайтеся, дуже скоро ми трішки ще поспілкуємося, потім перейдемо до кухні і там будемо готувати. Продовжуємо. Так, так. А яку особисто ти полюбляєш кухню найбільше? Європейську, азіатську, американську? Ось недавно познайомився з азіатською кухнею. Угу. Півтора года назад дуже сильно понравилось. А ти готуєш азіатські страви чи? Да. Так. Ну, там научився, це я був в Європі, теж виходить шеф-повар і властитель. Угу. Угу. І він все время на кухні, і він от сам лично составляв ці всі блюда, так само, як відкривались, і прийшов я до нього, повезло мені, вони неділю тільки як відкрились, uh-huh. і я туди попав. Uh-huh. Кухня нова, обладнання все нове, все прекрасно, душа радується, там uh-huh. хочеться робити дуже uh-huh. сильно. І почав знайомитися з азіатською кухнею, то дуже подобались рамени, ті самі украшення, як він робить, uh-huh. да? Він робить олію з чилі, перця красну, робить зелену, там, з зеленого лука, з кінзи. Угу. І виходить, тебе там сам рамен, і цвітова гама дуже сильно грає. Ну, в азіатській кухні не подобалось те, що все дуже остре. Ти, от чересчур. Я бачу, що ти розумієш, про що каже. Ну, рамен, рамен там, такі, я взагалі зараз якісь масло, нові слова для себе. Червоне – це коли в там, звичайну олію додають якісь овочі чи зелень. Так, сушений перець чилі так. з кардамоном. Там, я із азіатської кухні знаю суші. То не то, yeah. то японська кухня. А, це не азіатська? Ні. Ну, ми говоримо там про іншу кухню. Ну, неважливо. Так, Ігоре, ще таке цікаве запитання. Яку найбільш складну страву, ми вже зрозуміли, що це був біг Велінгтон, а найнезрозумілішу, найтаку незвичайну страву, яку вдалося тобі пригодувати? Було якісь, можливо, забаганки у клієнтів були? Та, ну, в основному... Гості, uh-huh. а не клієнти. Uh-huh. Гості в основному заказують по карті. Ну, раз була одна така ситуація, хазяїн привіз з охоти оленя uh-huh. цілого. Виходить, там, де він був на охоті, сняли тільки з нього шкуру і все. Uh-huh. Ікру розпустили. Нам його привезли і розділайте, приготовте мені щось. Uh-huh. Клас. Оленя. Ми того оленя розбирали полдня для початку цілого, да. А потім з вирізки йому діяли стейки, там, як уже він хотів, що він там заказував. Uh-huh. Ну, там, ну, було інтересно, чесно. Перший раз так побачив та катуша оленя, що з ним робити. А з рогами що робили? З рогами що робили? А він вже був без голови. Він вже без шкури приїхав. Складно готувати з м'яса дикої тварини? Це складніше, да. ніж зі звичайного? Наприклад, якщо взяти кабана дикого, то... Якщо він... То м'ясо в нього дуже-дуже-дуже сильно вонюче. От починаєш ти його готовити, воняв тоді весь ресторан. Тобто потрібно ще знати, як його обробити до того, щоб приготувати, так? Так, треба підготуватися. А ми тоді теж виходили. Не підготовлені були до цього, рішили просто попробувати і заваняли все. Нам, ну, тоді, ой, було крику досить. На нас було на поворот, да. Так, друзі, давайте вже, щоб не гаяти час, Ігор приготує разом з нами якийсь фірмовий, не фірмовий сезонний салат. Сезонний новий салат, сезонний. Який буде в нас в подіумі. Що ж, пані Дапанове, як ми і обіцяли, ми перемістилися в нашу таку студійну кухню, ну, умовно так, так. називемо, така імпровізована студійна кухня. І зараз ми разом з Ігорем приготуємо щось надзвичайно смачне. Салат з маринованим гарбузом, я запам'ятала. Ми вже готові, дивіться, ми з Анею вже вдягли рукавички. Рукавичка. Я відчуваю так. зараз себе справжнім. Мене що я роблю, так мене вони спадають трохи, але я буду їх відчувати. Мене кітеля не вистачає. Не вистачає. Ну, ми ще не заслужили. Не так. Кітель це вже... Ну, в тебе вже майже, майже кітель. Майже, так. Можна сказати, що тобі це... не вистачає шапки. Ковпака у тебе. Так. Так, ну що ж, Ігор, давай, розкажи нам в двох словах, що... Ну, у нас буде салат сезонний. Я ж зробив свою ізюминку, рішив сиру тикву замаринувати. Замаринував її в спеціях соль, сахар, угу. уксус, угу. гвоздика, душистий перець, імбірь. Угу. І мускатний орех чуть-чуть. Угу. Ти запам'ятовуєшся? Так. У мене програма вся включена. Це все треба потім поставити на плиту, на пол-літра води даємо спеції, даємо трошки тикви. І треба прокипятити його 5 минут тільки під закритою кришкою, щоб всі аромати не виходили. Угу. Ага. І потім відставляємо
вона стоїть сутки, далі маринується в холодильнике. Так само морковку, но морковку зробив чуть по-другому. Морковку зробив чисто сахар, уксус і чеснок. Да, вона така кисло-сладка вийшла. Інтересно теж. Так, ну поки що все зробили. І ще в нас медово-горчичний соус, який ми будемо заправляти в салат. Це там виходить масло растительне, мед і горчиця. Нічого сложного. Які пропорції ось? А це секрет фірми. Ну добре, нехай так, потім. Я так розумію, що нам потрібно щось, раз так, є ножі і дощечки, щось різати. Починаємо, у нас просто, наприклад, це все підготовлено. У нас є груша, яку треба буде розрізати. Це я, можна на себе візьму? Так. Візьми це на себе. Так. Я візьму на себе апельсин. А ти, Аня, спостерігай. Виноградик. А я буду різати виноград. Да. Напополам і в мисочку сюди. Так, Ігор, а ну скажи мені, будь ласка, що з грушею треба робити? Розрізати пополам, витягнути сімочки знутрі, правильно? Так, тут в тебе є такий спеціальний девайс, це для витягування насіння, так? Да. Ну, я з яблочка, з грушки можна, да. Спеціальний девайс. Давайте будемо, це я взяв ніж шефа. Так, ну що ж, поїхали. Поїхали. Навпіл, ріжемо. А виноград щось ви? Вийшло в мене таке, як так, наче. Виноград. Я це перше роблю, друзі, я це роблю вперше, я не знаю, як цим користуватися. Сподіваюсь, в мене все вийде, руки не тремтять, наче. Ну, таке так, ну, щось. Виноград, о! Це в мене виходить. О! Норм? А? З повишенням. Так, а куди ми? Їж! Їж, щоб не викидати. Давай, нас безвідходне виробництво. Опа! Так, ну тепер друга частина груші. Я сподіваюся, що також легко в мене це вийде. А чому я один це коментую? Це я не розумію. Ай. Я зайнята, я працюю. Це ти. Постійно витягуємо саму м'якоть. Робимо філе. Ігор, я перепрошую, але можна я запитаю, що робити з цим хвостиком груші? Хвостиком вирізати. Акуратно. А є девайс? Тут тільки нож. Тільки ніж. Ага. Не так. А як? Так. А, тако, добре. А давай ти покажу. А ну, да, тут треба майстер-клас. Тут треба так заражати, дивись, раз, удобно, поднутого, ага. Два. О, бачиш, а? Оп. Все вийшло. Так само казала. Тут треба отрізати. А і тут? Ну, звісно, воно ж не з'їдобне. Ну, для кого як, я, наприклад, таке все їм, бо я всі ці фрукти люблю їсти цілком. О. Так, груша готова. Готова, Ігор. Виноград готовий. Вже... Імбір почистить. Так, що це чуть? Імбір. А імбір це імбір. Значить, через палець попереднього. Так, а що мені? Давайте, я вже готовий щось робити, можу також допомогти. Чи там вже таке... Далі грушку треба порізати. Угу. А як ти будеш різати грушку, ану? А як її треба? Я можу... Давай логічно подумаємо, що у нас як... Яка в нас єдина різка? А, підожди, дайте так, давайте так, друзі, я зараз... Ти зараз полудуха на скріне. Аня, секундочку, підожди, я зараз блесну своїм інтелектом і скажу, що... Ану. Всі інгредієнти в будь-якому салаті, згідно технології... Ріжуться як на олів'є. Ні, повинні нарізатися такою формою, як основний інгредієнт. Оскільки у нас основний інгредієнт – це тиква, так? Тобто гарбуз. І він у нас нарізаний такою соломкою, так? Брусочками такими. О, от так, само я, так само мені потрібно нарізати грушу, а? А я б наоборот би нарізав би тільки моя капельсин. Ну добре, як скажеш, шеф. Так, так. Сразу. А, давай. Так, ну я не знаю, давай. Ну спробуємо, так? Щось таке у нас виходить, я не знаю, чи правильно. Зараз Ігор... Нам робота не нужна? Ну, є в нас. Візьму пару чоловік. Так. У мене чомусь, ви не бачиш, такі стали. Того, що ти не вмієш нарізати. Це я вмію, не треба це мені таке розказувати. Так, а що робити з імбірем? Мілко нарізати кубиком. Що це відбулося, друзі? Я не знаю. Щось я таке наробив. А скільки кусочків? Попробуйте тикавку. Маринован. Скільки шматочків? Імбіря. Слухайте, схоже, знаєте на що? На ананас. Ну, трохи є, да? На ананас дуже схоже. Так, Ігор, ти мені залишиш потім рецепт, саме як маринувати. Хоча ти вже казав, я потім перегляну запис. І буду таке робити. Це дуже смачно. Так, ну щось таке загальними зусиллями, щось у нас виходить вже, я так бачу. Тепер, секунду.
Ну так же ще знаєш, коли такий кусочок ямбера попаде. То дуже рад. На язик, да, то буде дуже. Це потрібніше, так? От і мені завжди хотілося так навчитися різати, отак так це роблять шеф-кухарі. Обичні повара теж так роблять. Ну у нас сьогодні незвичайний повар. А також будеш різати? Я не знаю, думаю, що вистачить того ямбера, бо він вже стренький. І то не весь возьмем. Так, чисто для пікантності. Єсть. Слухайте, ну це корисно. Я відчуваю вже прям вітамінний коктейль взагалі в цьому салаті. І вже такий аромат. Цей салат так само можна робити, як на міксі салата, як ми будемо використовувати. А можна там, хто що більше любить. Хто айсберг любить, хто ліс салата. Да. Кому як айсберг, було б дуже цікаво. Так, це що таке в нас? Це мікс-салат. Мікс-салат, да. Мікс. І все. Заправляємо його медово-горчичним соусом. Ми близимось до того, що ми будемо куштувати те, що приготували. Нарешті, Аня, нарешті в нашому ранковому шоу ми не просто скажемо, давайте будемо зараз снідати, а ми будемо снідати по-справжньому, так? Так, перемішати. Ага, так. Ти в перчатках можеш. А, можна руками, так? Звісно. О, бачите? Що це в мене таке? Дивись, не розвали оту грушу, яку ти вже почав. Ань, давай ти, я щось не дуже. Салат даже перемішати не можеш. Боюсь, так, я, щоб не... Одразу видно господиня, бачите? Все перемішує, дуже легко, не боїться. Та що тут боятися? Що тут боятися? Все одно все з'їмо. Так чи інакше. Ну... Це все. Слухай, тут такий аромат, що це просто щось неймовірне. Так, ну, начебто. Давай мені начебто є. На все, да? Справилась. Хорошо, і хватає соуса чи ні? Не сухий? Ну, як на мене, то достатньо, не сухий. Ще ж фрукти дадуть свій сік, я думаю. До речі, друзі, поки зараз йде підготовка, я хочу сказати, наш колега Андрій Небрат надіслав нам світлину. І сьогодні в День кухаря його дружина приготувала дуже смачний торт. Тож ви зараз можете подивитись на нього на світлині, але ми поки що продовжимо. Так. Нічого собі, як швидко слайси моркви перетворилися в такі крендільки. Крендільки. Я не знаю, як навіть назвати якісь. Так, Ігор, я так розумію, ця тарілочка, це блюдо подавати. Буде зараз саме головне, друзі, одне з головних, і Ігор, напевно, також не буде заперечувати, як шеф-кухар, це не просто приготувати, а й подати, так, красиво. Да. Ось завжди одразу кушає глазами. Угу. О. Там воно і гралось. Грушка, виноградик. Угу. Угу. Ну, виглядає дуже апетитно. Це ще ж не кінець. А, це ще не все? Це ще не все. Там же ще нема моркви, подивися, морква. Ще декор, ще там пармезан. Я то ще миндаль? Да, миндаль. Бачиш? Угу. Ну, це ж такі тонкощі. Бачите, це треба так давати. Перетримаю. А, ти в рукавичках? Ну, звичайно ж, в рукавичках. Мені шеф дозволив. Мені шеф дозволив. А чого ж морковку? Угу. Розкрутилось. Морква також маринована тим же способом, іншим. А, іншим. Да. Бо вона було б не цікаво, знаєш, як воно і то, і то. Годом маринад, а так воно, так. Да. Угу. Я навіть зараз не уявляю, як це можна взагалі скуштувати зараз. Ну, скажімо так, розрушити все це, всю цю красу. А як це можна зробити? Ти зможеш? Мовчки, я не скажу. Коли голодний, да. Коли так, коли ти дивишся на цю красу і вже її очима з'їв, ти вже не думаєш, що там щось розрушити, просто береш і їси, так, і смакуєш. Ну, зараз працює все те, що сказав Ігор, ми зараз їмо очима, так, ми вже з Аню тут перекусили трішки. А, ще соус зверху, так? Цей секретний. Щоб сухий не був. Секретний соус, секрет якого і не розкриває. Але, я сподіваюся, поза кадром ми все ж таки виманемо в нього цей рецепт. Це у нас що? Мигдаль? Стружка мигдаль, ага. Так. І ще. Декорація потім. Вау. Мікрогрін. Що? Мікрогрін. Аня.
Мікрогрів. Я зрозумів букву, я розумію і чую. Скажи, що це таке. Ну, це маленькі росточки різних рослин, там гороху, я не знаю, цибулки. Стадії двох тиждень. От коли це рослини взяти, наприклад, льон, там, от, горошек, да? От в течение двох тиждень, так тільки виліз паросток, сам маленький, в течение двох тиждень в ньому саме-саме більше вітамінів. І якщо ти от і вловив цей момент дві тиждень і правильно його срізав, там дуже багато вітамінів, і це дуже сильно полезно. А якщо воно вже перестояло, воно пускає всі вітаміни в корінь, і все, воно вже стає безполезним. Це пророщені зерна, знаєш, кажуть, що корисно дуже їсти пророщені зерна, там пшениці, ще чогось, ячменю. Так, знаю. Це щось і це воно з цієї ж опери. Да? Ну, так. Зараз спробуємо, чи воно смачне, оце квіточка, чи просто воно. Ну, от, наприклад... Зараз я буду їсти салат, а ти спробуєш квіточку. Я вам скажу, от, наприклад, редиска, теж є мікрогріння, да. І от, наприклад, дивишся на неї, вона така маленька-маленька, а остра, дуже сильно, чесно. Так, ну що, давайте трішки тут, може, наведемо вже лад. Приберемо. Так, давайте все сюди, що нам не потрібно, вже будемо ставити на мою дощечку. Так. Ігор вже завершив все. Останні штрихи. Так, давайте цю дощечку так, щоб ми глядачам могли показати всю красу. Та давай так. Так, все. Так, ще треба трошечки тут прибрати, почекайте. На нас скоро можна, я вже зніму, я ж не можу. Ні, не можна. А як ти будеш куштувати без чорчаточок? Я? Вилочкою, Саш. Так, все ми витримо, щоб все гарно виглядало. Людство придумало виделки для цієї страви. Так, ну тільки для цієї. До речі, виделок в нас немає. Як ми будемо це коштувати, я не знаю. Є одна ложка. Є одна ложка. Так, може пінцетиком. Ну давайте якось, мені дуже хочеться, що ти хочеш скоштувати. Так, давай на комане. Хто буде? Ну я маю. Прежде чим їсти, давайте спочатку теж подивимося. Смотрите, салат ми зробили за 5 минут, можна сказати. Зарані треба тільки підготовити соус, виходить, і тикву замаринувати з морковкою. І, в принципі, все. Сложності ніякої немає, головне просто сочетання. Так, дуже, ну, Ігор, це дуже красиво. Я, знаєте, зараз я приймаю таке рішення, ми не будемо в кадрі це їсти, щоб не лякати наших людей, не дражнити. Ми це зробимо за кадром, а потім поділимося враженнями. Так, Ігор, у нас є така традиція, ми всім своїм гостям пропонуємо звернутися до глядачів і щось їм побажати від себе. Може зараз це також зробити. Хочу поздравити всіх поваров так само, з праздником, розвивайтесь. Більше вам творчества, побільше вихідних, бо в нас тяжело з цим сюди. І советую приходити в подіум, пробувати нові мої блюда. У мене ще буде морковно-імбірний суп, зараз вже буде і салат, цей, що ми робимо сезонний. І далі в планах ще зробити мороженое з тикви. Ух ти! Нічого собі!